Селям алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 35 минут в этой студии мы продолжим обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской международной информационной повестке дня. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экранах вы сейчас видите номер телефона. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу или по Скайпу. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Но я рада представить сейчас гостя, который присоединился к нам в ефір. Олена Сотник, народний депутат України 8-го скликання. Вітаю вас, пані Олена. Доброго вечера. Добрый вечер. Вот какую новость мы хотели с вами обсудить. Никакие переговоры относительно деоккупации Крыма без участия Меджлиса крымско-татарского народа невозможны. В этом убеждены Министерство иностранных дел Украины. Давайте вместе сейчас послушаем первого заместителя министра иностранных дел Эминет Джапар. Для Міністерства закордонних справ України залучення Меджлісу кримськотатарського народу є надзвичайно важливим. Це і участь в різних заходах на рівні різних міжнародних організацій, різні сайд-івенти, різні конференції, різні дискусії. Тобто всі адвокаційні заходи, де Меджліс запрошений як ключовий стейкхолдер процесу. Также Эминет Джапар отметила, что Меджлис должен быть привлечен ко всем переговорам, в том числе и к созданию международной площадки по деоккупации полуострова. Вы знаете, сейчас очень активно ведутся переговоры, новости появляются относительно создания вот этой диалоговой международной платформы по деоккупации полуострова. Вот как вам видится, какая это должна быть платформа, чтобы была эффективной? Ну, тут в першу чергу питання навіть не платформи, а принципового, я б сказала, такого принципової позиції держави відносно того, що, звичайно, будь-які питання мирного врегулювання, питання повернення територій, які ключові, не можуть відбуватися без участі тих або корінних народів, або, якщо їх люблять називати в міжнародній політиці, стейкхолдерів, неможливо, звичайно, без кримських татар. І на сьогоднішній день це саме те населення Кримського півострову, яке найбільше страждає від російської окупації, яке знаходиться під найбільшим тиском і, я вважаю, під найбільшою загрозою небезпеки, навіть аж до питання знищення і питання абсолютно неправових механізмів тиску на тих, хто не згодний з окупаційною політикою Російської Федерації. Тому, якщо ми говоримо про питання, яка має бути ця платформа, ну, по-перше, ця платформа має бути за участі всіх, хто долучений до питання вирішення. Тобто ми говоримо про нормандський, абсолютно чітко нормандську четвірку, хоча там питання Криму винесено за дужки, це не означає, що питання Криму не треба і не необхідно повертати в цей формат. Звичайно, ми говоримо про питання того, що всі, хто гарантував територіальну безпеку Україні, зокрема за рахунок Будапештського меморандуму, це Великобританія, це Сполучені Штати Америки, це також ті ключові країни, які б мали до цього долучатися. Якщо ж коментувати позицію Міністерства закордонних справ, вона, в принципі, логічна і цілком є позитивна, але мені видається, що недостатньо, абсолютно недостатньо для вирішення і залучення якраз кримських татар до питання вирішення деокупації Кримського півострову, просто участь в якихось сайд-івентах або там конференціях і обговорень. Мені здається, що на сьогоднішній день, і це назріле питання вже дуже давно, треба ініціювати таку платформу, яка б мала юридичні наслідки, і в тому числі юридичні наслідки для Російської Федерації, яка б мала міжнародні наслідки для Російської Федерації, і де б, очевидно, можна було не тільки говорити про фіксацію стану, тобто де ми говоримо, є порушення там
прав людини на півострові, є питання безпекові, є екологічні питання, є питання меншин, є питання утиску Меджлісу і так далі. І так далі. Цього недостатньо. Констатації на сьогоднішній день порушень з боку Російської Федерації недостатньо. Вони давно і на багатьох були міжнародних площадках констатовані. Сьогодні необхідна не просто платформа, сьогодні потрібен формат, міжнародний формат перемовин, в яких би можна було нести абсолютно конкретні меседжі і отримувати в результаті якісь юридично значимі рішення. Мгм. Ну, вот если мы говорим о создании некой платформы, некого формата о деоккупации полуострова, то, понятно, конечная цель, основная цель – это деоккупация Крыма. Но можно ли разработать некую дорожную карту по деоккупации Крыма вот в рамках такой платформы без участия в ней стороны агрессора, именно Российской Федерации? Ну, ми ж з вами абсолютно чітко розуміємо, що щоб ми з вами не напрацювали план миру, план деокупації, план реінтеграції, все що завгодно, але це не тільки питання даного конкретного формату, в якому на сьогоднішній день знаходимося ми, але це питання будь-якої практики вирішення військових конфліктів, це участь самого агресора. Але участь цього агресора, вона розпочинається з принципової позиції того, щоб визнати його агресором. Якщо ми на сьогоднішній день говоримо, звичайно, про світове співтовариство, тобто про міжнародний формат, то на всіх рівнях, де це було важливо, визнано, що Російська Федерація окупувала, анексувала Крим. І це є плюс. Але питання в тому, що сама Російська Федерація не визнає того, що це зроблено було в незаконний спосіб, що це було з порушенням міжнародного права. Якщо цього не визнає сторона, то посадити за стіл переговорів Російську Федерацію з позиції, що вона є фактично окупантом, на сьогоднішній день, звичайно, дуже важко. Ну вот в этом-то и вопрос. В этом-то и вопрос. Є два шляхи. Є два шляхи. Перший шлях – це через судові органи, тобто через міжнародні суди, конкретно визнавати Російську Федерацію окупантом. Конкретно, наприклад, це може бути будь-яка практика будь-яких судів, не обов'язково це має бути якась на сьогоднішній день там пряме звернення української держави проти держави Росія. Можна це робити іншими способами, але має бути на міжнародному рівні визнання того, хто є окупантом, і конкретне закріплення цього статусу з Російською Федерацією. А друге, це, звичайно, питання міжнародного співтовариства. Тому що якщо деяким країнам на сьогоднішній день виглядає так, що вигідно винести Крим за скобки, а це очевидно. Тобто, якщо американська позиція Сполучених Штатів Америки конкретна, то, наприклад, позиція деяких наших європейських колег, вона не така вже конкретна. Вони на сьогоднішній день обговорюють в мінському форматі, наприклад, і в нормандському форматі деокупацію Донбасу, але чомусь питання Криму ніхто не піднімає, і це залишається за скобками. І оце виглядає, звичайно, сьогодні як ключовим викликом для МЗС. Ну вот тут и возникает вопрос. Вот те страны, которые бы могли участвовать в этой международной платформе, пусть это будут страны-подписанты Будапештского меморандума, пусть это будут страны Черноморского региона, у которых, понятно, тоже интересы. Турция, наши западные партнеры, Соединенные Штаты Америки, как член Будапештского меморандума. Но что это дает? Они ведь и так признают, что Российская Федерация агрессор, что она развязала войну на территории нашей страны, что она оккупировала территорию. И у нас есть даже решения международных судов, о которых вы говорили выше, но Российская Федерация с нигилизмом относится к международному праву и так далее. Вот собрались, а что дальше, о чем говорить? Ну, давайте відверто, у нас немає рішень міжнародних судів, у нас є проміжні заходи. Якщо ви да, ну у нас говорите... было решение Международного суда по морякам, но там история с их освобождением была, если не ошибаюсь. Потом решение суда ООН о отмене решения Российской Федерации о непризнании Меджлиса крымско-татарского народа.
На даному етапі ми маємо з вами підготовчий етап, в якому винесені так звані запобіжні заходи, тобто попередні вимоги щодо Російської Федерації. І дійсно в цих вимогах стоїть питання непорушення прав Меджлісу, непорушення прав кримських татар, і це може використовуватися теж як один з аргументів. Але вже готового рішення Гаазького суду у нас на сьогоднішній день немає. Тому давайте теж ці речі не плутати. Тут ще треба довести до кінця, і Україна, до речі, має зайняти тут більш проактивну позицію. Але погоджуюся з вами, навіть цих проміжних рішень достатньо, щоб говорити про те, що міжнародними судами встановлені певні порушення з боку Російської Федерації. Питання завжди політичної волі. Питання завжди, в тому числі, проактивної позиції самої України. Як на мене, Україна останні 4 роки, як мінімум, не виступає активно з точки зору якраз позиціонування вирішення питання не тільки на Донбасі, але й в Криму. Давайте будемо об'єктивними. Навіть за попереднього МЗС, за часів Петра Олексійовича Порошенка, так, частіше згадували про Крим, але ніколи не ставилося питання вирішення питання окупації півострова. Ніколи воно на міжнародній арені конкретно не ставилося. Ніколи не приїжджав, наприклад, Петро Олексійович Порошенко в нормандський формат і не говорив: добре, ми тут ведемо перемовини про ось це, у нас мінські домовленості про це, але що ми далі робимо з Кримом? Хоча більшість санкцій, серйозних санкцій, вона прив'язана саме до анексії Криму. І давайте про це не забувати. Тому, якщо ми з вами говоримо об'єктивно, як примусити міжнародне співтовариство про це говорити і займатися цим питанням, то тут єдиний спосіб. Цей спосіб називається проактивна позиція України. І нещодавно, буквально, я приймала участь у дискусії з одним з заступників якраз Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який дуже чітко зазначив, що б там далі не відбувалося, скільки б часу не сплинуло, допоки Російська Федерація незаконно анексує і окупує Крим, ніякого питання полегшення її позиції на міжнародній арені стояти не може. Якщо Російська Федерація не буде йти на дипломатичні ефективні перемовини, то Сполучені Штати Америки готові далі тиснути в цьому напрямку. Так якщо була зроблена така заява, якщо ця заява, до речі, була прив'язана до того, що жодні зміни в президентському кабінеті Сполучених Штатів Америки ніяким чином не спричинять змін до позиції Сполучених Штатів Америки по цьому питанню, то, можливо, Україні слід використовувати цю заяву і повертатися до серйозних розмов з Сполученими Штатами Америки і говорити про те, що воно питання Криму нагальне. Там страждають конкретно люди, там є незаконні затримання, там є зникнення людей. Там є серйозні утиски різних і громадянських прав, і інших прав людей. То давайте, напевно, вирішувати це питання. Але допоки не буде проактивної позиції України як держави, ми можемо з вами дуже довго обговорювати будь-які платформи, ми можемо обіцяти формати дискусій, сайд-івентів, привернення уваги, але позиція проактивна держава є першочергова. Будем следить за этим, будем следить за новостями, за тем, как будет двигаться дальше история о создании международной платформы. Вот что я хочу обсудить с вами. Президент Украины Владимир Зеленский считает, что без диалога с Россией войну на Донбассе не остановить, а без прямых переговоров с президентом РФ Владимиром Путиным не удастся решить вопросы возвращения удерживаемых в неволе украинских патриотов. Давайте вместе послушаем Зеленского. Я вважаю, що повернення наших полонених, а на сьогодні їх 140, цього б ніколи не відбулося, якби у нас не було діалогу з президентом Путіним. Тільки в нормандському форматі це не спрацьовує. Цього не вистачає. У нас є питання, які не розглядалися в нормандському форматі. Це питання повернення наших моряків, гуманітарних складнощів у кримчан, які перебувають у полоні. Багато з них за ґратами. Такі питання треба вирішувати з президентом Росії.
Ну, вот тут у меня один вопрос. На что рассчитывает президент Зеленский, на что рассчитывает его окружение, которое считает, что таким образом в результате каких-то переговоров они смогут достигнуть мира на востоке Украины? У нас буквально 1,5 минутки. Ну, по-перше, треба не забувати, що президент Зеленський з самого початку розраховував на те, що Путін, на відміну від інших президентів або кандидатів в президенти, саме з ним піде на прямі перемовини. І він робив на цю ставку, абсолютно не розуміючи, що він в цих прямих перемовинах в будь-якому випадку програє. Це перше. Другий момент, що Зеленському сьогодні взагалі щось треба говорити, тому що пройшов рік, його обіцянка, одна з ключових обіцянка миру, вона не реалізована, і очевидно, що він не може вийти і сказати: а знаєте, від мене це взагалі не залежить. Тому зараз, звичайно, він поступово перекидає цю історію на прямі перемовини з Путіним, що поки вони не відбудуться, рішення неможливе. Далі Путін буде фактично відмовлятися в його ж концепції, відмовлятися на прямі перемовини, і Зеленський буде для всієї країни говорити: ну я дуже хочу цих прямих перемовин. Я в цих прямих перемовинах готовий досягти миру, але ж от бачите, немає їх, тобто Путін до цього не готовий. Тому для мене це виглядає просто як слабка позиція і фактично визнання того, що на сьогоднішній день у Зеленського немає мирного плану для України. Дуже дякую вам, пані Олена. Олена Сотник, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Ну а мы переходим к следующей теме. Нагорный Карабах. Главы МИД США, Франции и России выступили с совместным заявлением, в котором содержится призыв к немедленному прекращению огня в Нагорном Карабахе. Они самым решительным образом осуждают беспрецедентную и опасную эскалацию насилия в зоне Нагорно-Карабахского конфликта и за ее пределами. Давайте послушаем это заявление. Країни-співголови твердо налаштовані повною мірою здійснювати мандат, покладений на них ОБСЄ і міжнародним співтовариством за підтримки країн-членів Мінської групи. Відповідно до цього, мандатом вони продовжать послідовно нарощувати взаємодію зі сторонами, закликаючи їх без зволікання взяти на себе зобов'язання щодо відновлення процесу врегулювання на основі існуючих базових принципів і відповідних міжнародно-правових актів, які добре відомі обом сторонам. С нами сейчас на прямой связи журналист Юрий Бутусов. Юрий, здравствуйте. Вітаю. Витаю вас. Ну, вы следите за событиями в Нагорном Карабахе. Вот расскажите, с какой интенсивностью сегодня идут боевые действия, какие последние новости? Я могу ориентироваться только на официальные данные, фото, видеоматериалы. Поэтому, исходя из того, что мы видим на фото и видео, вчера-сегодня на территории Карабаха бои шли с низкой интенсивностью, упала интенсивность боевых действий. Это связано сейчас с нелетной погодой. И азербайджанские беспилотная авиация Азербайджана не может массированно применяться в зоне боевых действий, как это было в предыдущие дни. Мы видим, что Азербайджан достаточно пытается беречь людей, достаточно экономно расходовать живую силу и технику, поэтому дроны применяются на всех направлениях главных ударов, применяются массированно и без воздушной поддержки и каких-то активных действий наземные силы не проводят. Поэтому, добившись продвижения на тех направлениях, которые были избраны, то есть это направление наступления через Талышно, Мартакерт, через Магадис, на севере Карабаха, и наступление на юге в зоне безопасности направление Физули и Джибраил сейчас приостановлено. Азербайджанские войска вышли вплотную к Физули, вплотную к Джибраилу, но пока еще Армения контролирует, Армения держит оборону на высотах, которые господствуют над Джибраилом, господствуют над Физули, поэтому там прорыва еще дальнейшего не происходит.
А как вам видится, удастся ли Азербайджану полностью деоккупировать в ближайшей перспективе свои территории, или же все-таки, вот как говорят многие эксперты, они дойдут до определенной точки, вернут какую-то часть территории, а потом объявят о возобновлении переговорного процесса, и конфликт снова перейдет в такую замороженную фазу? Я не знаю, какую фазу, когда это будет остановлено. На данный момент это не имеет большого значения. Мгм. Дело в том, что Азербайджан четко показал, что собирается возвращать силой оккупированной Армении в 1994 году территории, и полностью потеряно доверие к Минской переговорной группе ОБСЕ. Поэтому мы все понимают, что даже если сейчас под какими-то политическими воздействиями будет остановлено наступление азербайджанских войск, это не будет заморозка, это будет временное прекращение огня на какой-то срок, которое будет обязательно нарушено, потому что между двумя враждующими армиями не находится никого, кто мог бы их разграничить. Поэтому, безусловно, там, где людей разделяет только оружие, там всегда будут выстрелы. Мгм. Поэтому, безусловно, пока на данный момент никаких признаков того, что Азербайджан будет прекращать активные боевые действия, нет. Опять-таки, нелетная погода, туман, который затрудняет действия беспилотной авиации и любой авиации, в принципе. Да? Поэтому сейчас активных действий нет. Ну, а Но Мгм. посмотрим на обстановку, когда снова будет летная погода, как будут развиваться дальнейшие действия. Я думаю, что бои продолжатся. Как вы считаете, пошел бы сегодня Ильхам Алиев на такое контрнаступление, если бы не однозначная поддержка Турецкой республики и резкие высказывания Реджепа Таипа Эрдогана, который в 2016 году, как мне видится, он себе не позволял? Безусловно, для Азербайджана это наступление, это не только военное, это прежде всего политическая победа. То есть Азербайджан смог выстроить очень мощный фронт в свою поддержку. Открытая поддержка Турции, очень активная поддержка Пакистана, поддержка со стороны Украины. Хочу напомнить, что накануне наступления Украина официально объявила Азербайджан своим стратегическим союзником. Мгм. Поддержка со стороны Беларуси. То есть Беларусь в начале боевых действий направила самолет, очевидно, с боеприпасами либо военным имуществом в Баку. То есть мы видим, что удалось добиться Азербайджану очень серьезной политической поддержки, создать фактически мощную коалицию в свою поддержку. И это само по себе является большим шагом вперед. Президент Украины Владимир Зеленский сказал, что на примере конфликта вокруг Нагорного Карабаха украинцы и западные партнеры должны понять, что на востоке Украины, на Донбассе недопустим замороженный конфликт. Скажите, можем ли мы рассматривать такой же способ решения вопроса со временем, когда откроется вот какое-то окно возможностей, вот как сегодня делает Азербайджан? Ну, безусловно, Азербайджан показывает, каким образом можно решать те проблемы безопасности, которые зашли в тупик в результате действий Российской Федерации. Азербайджан долгие годы пытался вести переговоры, но все это было безрезультатно. И вот мы видим, что у нас очень многие считают, в том числе, к сожалению, президент Украины, верховный главнокомандующий, что любые проблемы можно решить, по любому вопросу можно договориться, что нужно мир, и вот все хотят мира. Это очень наивное такое, я бы так сказал, инфантильное восприятие реальности. Очень многие глубокие конфликты создаются не для того, чтобы их решить миром. И поэтому их можно решить только силовыми действиями, иначе дипломатия неэффективна. Сегодня дипломатическая позиция Азербайджана на порядок сильнее, на порядок выше, на порядок солидней, чем это было до начала боевых действий.
Почему это происходит? Потому что Азербайджан показал волю к победе. Азербайджан показал способность проводить системные действия по защите своих национальных интересов. И сильный игрок, самостоятельный игрок, которому есть что предложить, у которого есть готовность быть партнером-союзником, он всегда выгоден, он всегда интересен на международной арене. Дякую. Все готовы работать с теми, кто проявляет инициативу. А с теми, кто бегает и пытается заглянуть в глаза агрессору, пытается помириться любой ценой, ничего кроме презрения такие политики вызвать не могут. А как будет действовать Армения, по-вашему? Мы же видим, что сейчас она всячески пытается вовлечь Российскую Федерацию как участницу ОДКБ. Мне трудно сказать, как сейчас будет действовать руководство Армении. Они заложники тех политических решений, которые принимались многие годы. Стратегии у Армении политической нет. У нее есть военная стратегия держаться любой ценой. То есть это стратегия выживания. Политическая позиция очень слабая, потому что не просто это проблема Карабаха, а это и проблема оккупации 7 районов, собственно, Азербайджана. Поэтому, естественно, это слабая позиция защищать Армению, пока она оккупирует эти районы, в принципе, невозможно. Она в правовом плане, в международно-правовом или международно-политическом плане не может получить, саккумулировать такую сильную поддержку, как Азербайджан. Просто потому, что в мире существуют другие правила игры. Поэтому у Армении мне трудно сказать, что будет, пока какая-то часть армянского общества, очень значительное государство, сплотились для того, чтобы бои ведутся, что люди идут в бой, прибывают добровольцы. Но будет ли этого достаточно для того, чтобы остановить хорошо подготовленное азербайджанское наступление? Я не думаю, что только этими действиями можно остановить. То есть в воздухе полное господство азербайджанских сил. Вот часть экспертов, объясняя такую выжидающую позицию, которую сегодня занимает Российская Федерация, говорят, что Кремль, Путин мстит Пашиняну, мстит ему за вот эту цветную революцию, которая была 2 года назад, в результате которой он пришел к власти, да, и вот в средствах массовой информации пропагандисты Пашиняна подвергают такой жесточайшей критике и называют его как человека соросенка и так далее. Вот как вам представляется, может ли действительно Путин сейчас просто мстить Пашиняну, таким образом пытаясь его как гораздо больше принудить к какому-то подчинению Российской Федерации? Прежде всего я хочу отметить, такое поведение Путина связано не с какой-то хитрой интригой. Первая причина — это огромная политическая слабость Российской Федерации, политическая, экономическая. То есть Россия завязла в целом ряде войн, в которых она не может одержать победу, которые являются очень расходными, очень ресурсными и полностью парализуют вообще все ее усилия. Война в Украине, война в Сирии. Сейчас Россия поставлена перед необходимостью начинать 3-ю войну в Карабахе. Может ли она себе это позволить? Нет. Россия — это очень слабое, очень небогатое ресурсами государство. Страна богатая, а государства нет. С достаточно низким по европейским меркам уровнем жизни. Поэтому, безусловно, мы должны понимать, то, что происходит сейчас, это крах российского имперского проекта. Это проявляется везде. Россия пытается действовать как империя, и в результате везде терпит крах. Потому что ее экспансия чисто силовыми методами, она не дает эффекта. То есть в современном мире только на штыках, тем более на устаревших, в несовременном ржавом оружии, да, невозможно кому-то диктовать свою политическую волю. Нужны экономические инструменты, нужны политические инструменты.
Но нельзя пытаться просто везде быть оккупантом и с помощью своей военной базы в Армении диктовать политику на Кавказе. Это невозможно. Эпоха колониальной политики прошла, а Москва еще до сих пор Спасибо большое, Юрий. Юрий Бутусов был с нами на прямой связи, журналист и главный редактор интернет-издания «Цензорнет». Ну а я с вами вынуждена попрощаться, но вы не переключайтесь. Через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» с Романом Спиридоновым. У него в гостях будет адвокат Николай Полозов. Не переключайтесь, Коршкевич.